Здравствуйте, город. Третья часть. Криворожсталь. Металлстил. Значит, обратите внимание опять на адвоката. Там лежит у нее папка и написано «Дзержинский районный суд. Судья Сарат». Но это суд. Долгинцевский Сарат. Судья удовлетворила просьбу двух адвокатов и истребовать все доказательства, кто что там воровал. Ну, вы слышали во второй части. Яна, собирайте документы и приносите, пожалуйста, в суд. И мы будем это все рассматривать, и записывать, и фиксировать. И люди хотят знать обо всем, что происходит. Почему я тогда и сказал, что она не местная адвокат? Она даже написала районы, не те, что нужно. Вы представляете? Попутать, это ж... Это виновата мобилка, наверное. Там же ж... Клацать, колупать. Ну все, смотрим дальше. Оголошується пала 3 серпня 2022 року Донецький районний суд міста Кривородни прокурор області складила участь у старатися критерії судіна з участі представників позивача Тищенка та Шамко. Представника відповідача складника розглянув в критому судовому засіданні в залі суду міста Кривородні цивільну справу за позовом Руденка Володимира Миколаївича до публічного акціонерного товариства «Арселор Метал Кривий про визнання незаконним та скасування наказу розпорядження номер 161/182 щодо припинення від 16.11.2021 року поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та моральної шкоди встановив провадження суду. Знаходиться вище зазначена справа. Через канцелярію суду представниками позивача було надано клопотання про витребування доказів, саме просив витребувати від публічного акціонерного товариства «Арселор Метал Кривий Ріг» копію інвентаризаційного опису товарно-матеріальних цінностей, складеного після крадіжки 15.11.2021 року, копію відомостей результатів інвентаризації та копію протоколу інвентаризаційної комісії. Також просив витребувати від ВП номер 1 Кривгон та Дніпропетровської області копію матеріалів кримінального провадження 120-210-41-74-400-476 та від Кривського районного управління поліції ГУНП Дніпропетровської області кримінального провадження 120-220-41-23-400-113. Так, як саме посилаючись на існування кримінального провадження про крадіжку позивача, змусили написати про звільнення, але в нього не було особистого волевиявлення звільнятися. При цьому вказує позивач факт крадіжки, відповідачем замовчується, доказів не надається. На запит позивача про витребування доказів відповідач не реагує. В судовому засіданні представники позивача кожен окремо клопотання підтримали. В судовому засіданні представник відповідача заперечував роботу задоволення по питанню позивача, так як докази не стосуються справи та пропущено строк. Суд, дослідивши матеріали, приходить до наступних висновків. У відповідності до частини 4 статті 83 ЦПК України, якщо доказ не може бути поданий установлений законом строк з об'єктивних причин, учасник справи повинен про це письмово повідомити суд та зазначити доказ, який не може бути подано, причини, з яких доказ не може бути подано у зазначений строк. Докази, які підтверджують, що особа здійснила всі залежні від неї дії, спрямовані на отримання вказаного доказу. У відповідності до частини 1 статті 84 ЦПК України, учасник справи в разі неможливості самостійно надати докази, вправі подати клопотання про витребування доказів судом. Згідно частини 2 статті 84 ЦПК України, у клопотанні повинно бути зазначено, який доказ витребовується, обставини, які можуть підтвердити цей доказ, або аргументи, які він може спростувати, підстави, з яких впливає, що цей доказ має відповідна особа. Вжиті особи, яка подає клопотання, заходи для отримання цього доказу самостійно, докази вжиття таких заходів та або причини неможливості самостійного отримання цього доказу. Оскільки на запит позивача відповідач не реагує, суд вважає можливим заяву задовольнити на підставі викладеного та керуючи статтю 84-353 ЦПК України суд. Постановив клопотання задовольнити, витребувати від публічного акціонерного товариства «Арселор Метал Кривий Ріг» копію інвентаризаційного опису товарно-матеріальної цінності, складеного після крадіжки 15.11.2021 року, копію відомостей результатів інвентаризації та копію протоколу інвентаризаційної комісії від ВП номер 1 КРУБ ГУНП Дніпропетровської області, копію матеріалів кримінального провадження 120-210-41-74-400-476. Від Кривецького районного управління поліції ГУНП Дніпропетровської області кримінального матеріалу кримінального провадження 120-220-41-23-400-113.
Особи, які не мають можливості подати доказ, які вимагає суд взагалі, або встановлені за судом строки, зобов'язані повідомити про це суд із зазначенням причин протягом 5 днів з дня отримання ухвали. За неповідомлення суду про неможливість подати докази, також за неподання доказів, у тому числі з причин, визначених судом неповажними, винні особи несуть відповідальність, встановлену законом. Ухвала оскарження не підлягає. Судовому засіданню оголошується перерва для отримання витребуваних доказів. Наступна дата 27.09 на 14.30. До побачення. Прошу всіх ставку. Это называется «Yesterday». А правильно? То дала бы Мицуян, тендис Белака. Такое вы слышали? Вам Беня Коломойский это может тоже подтвердить. Готовьте все бумаги. И встречаемся еще. Но я уже буду не один. Нас будет очень много. Очень. Хамить дедушке нельзя. Тем более я на службе. Комусь потрібні судові повістки? Ні. Тоді ви чекайте до побачення. До побачення, так. 14.30. Розписочки писати.